Вітаю всіх, хто на сьогодні дивиться, і сьогодні до розмови на проект Політик ми запросили екс керівника служби зовнішньої розвідки Миколу Маломужа. Вітаю вас, пане Доброго дня. багато питань хотіла з вами обговорити, але найперше, що хотіла почати, це все-таки продовжується оця війна у нас на сході і ця незрозуміла ситуація. Скажіть, будь ласка, ви як професіонал, ви бачите якийсь десь вихід? Який може бути ви я? Просто е, чітко хочу зорієнтувати, що. Вихід, якраз із цієї ситуації, був на перших етапах. Зрозуміло, що керівництво країни не змогло глибоко оцінити ситуацію, надало ефективну модель дії залученням проста високого рівня. Якраз ми маємо наслідки і по Криму, і на Сході. От сьогодні ми говоримо про якраз вихід з такої складної вже військової кризової ситуації. І ще раз можу стверджувати, що і мінський формат не дозволяє ефективно вирішити ці великі проблеми. Це відповідно консервація конфлікту відбулося за мінським сценарієм, який чітко відпрацював президент Росії. Його команда, і в даний момент наш президент і відповідно всі наші союзники йдуть за цим сценарієм. Чому ми можемо про це чітко говорити? Тому що навіть перші зустрічі, які передбачали пункти регулювання, а тоді, як підключилися до цього процесу і Меркель і Лоланд, вони відпрацювали реальних механізмів, які б забезпечували якраз реалізацію кожного пункту мінського процесу, відповідно, учасники високого рівня, а це не ОБСЄ першу чергу, підкреслив, не контактна група, які не мають ні юридичних, ні дипломатичних, ні військових повноважень. Це відповідно повинно уповноважені бути перші особи держави, які заключають юридично зобов'язуючу угоду і відпрацьовують якраз механізм виконання за участі міністрів оборони, міністрів закордонних справ, керівників спецслужб, керівників міжнародних організацій і відповідно потужних формату, які забезпечать це військові міжодної організації, це радіорозвідка, це космічна розвідка, яка може проконтролювати і забезпечити процес по виконанню кожного пункту. Ну умовно, припинення вигню. Відведення техніки аж до Російської Федерації, контроль, наприклад, кордону, вивезення бойовиків, відповідно, обмін полоненими це всі процеси, які повинні забезпечити, але надзвичайно потужними форматами. Ніякі ОБСЄ, є, ніякі представництво контактних груп цього не забезпечить. З ними не рахуються ні Захарченко, ні Плотницький. Відповідно, і наша сторона часто ігнорує цей процеси, якщо ми вже говоримо об'єктивно. Тому ми можемо стверджувати, що під час підписання мінських угод. Якраз і наш президент України не проявив глибокої мудрості і не визначив механізм реалізації цього мінського процесу. А що треба було зробити, і що треба зробити сьогодні? Розуміло, що на той період була надзвичайно важлива перспектива залучити потужних міжнародних гравців і не тільки Організація Об'єднаних Націй і Ради безпеки, але це реальних учасників країн Сімки і Двадцятки, що й рекомендувалося нашому керівництву, першого президенту України, і ці керівники були готові. Я чому можу це стверджувати, тому що під час зустрічі в Лондоні, Вашингтоні, Брюсселі і в Монако на протязі півтора року я розпілкувався із керівниками і Німеччини, Франції, Великобританії, США, Китаю, Бразилії, Японії, Австралії, Канади. І вони підтверджували, що дійсно цей механізм за участю країн двадцятки був би суперреальний, тому що тоді виходили всі з глобальних загроз із критичних проблем для кожного країни, включаючи Російську Федерацію, і критичних проблем. Світу людства. Ну, я, як приклад, приведу один із пунктів це загроза глобальної конфронтації і ядерної війни. Нікого не залишиться при такому розвитку сценарію подій. Коли треба зупинитись, коли тільки процеси всі відчуваються, коли вони розпочинаються. А чи є початок цим процесу? Є. Ракетоносці ядерні і Бережирують і на Алясці, і Артиці, і Прибалтиці, і Чорне море, і Східна Європа, і Туреччина Уже є збиття літаків. Тобто передумова до глобальної конфронтації між Росією, та, наприклад, НАТО вже рядом, а чи Ісламська держава, яка має свої надзвичайно потужні осередки в 84 країнах світу, не загроза світу, реальна загроза, а це не питання для обговорення на такому потужному форматі. Розумію, що це також питання. І поряд з цими глобальними проблемами ще одна глобальна проблема це наша держава і відповідно потужний конфлікт з Російською Федерацією. І тут якраз ми говоримо про реальний. Покрокує план виконання якраз всіх угод, але вже юридично зобов'язуючи прийняв рішення країни двадцятки, Росія, Україна під контролем групи високого рівня цих країн. Це дійсно, це міністри, соловики, це дипломати, міністри. Відповідно, це потужні моніторні групи, це військові контингенти, це системи контролю цих країн. Це якраз той формат, який дозволяє вирішити і світові проблеми. Це умовно нова модель відносин світу умовно, Хельсинки 2 коли в нас була загроза світу 75-му році, коли світ стояв на межі глобальної війни. І сьогодні вже стоїмо на межі таких величезних проблем. Тому, виходячи з цих загроз, ми відповідно відпрацьовуємо свій сценарій поряд з цими загрозами і по Україні аж до відбудови Донбасу. Оце той формат, який зараз дозволить вийти і політично, і військово з такої складної ситуації залучити країни-учасників до відбудови Донбасу за рахунок інвестицій. За рахунок активності компаній, за рахунок участі міжнародних організацій на цих теренах, але через центральні органи влади України, відповідно, з потужними форматами і тиску в деякі мір на Росію, виходить з критичних проблем Росії. Якраз цей формат попередньо опрацьований і обговорений навіть із країнами Європи, США і іншими країнами світу, і в деякій мірі ми навіть маємо оперативну інформацію, що Росія готова піти на цей сценарій при деяких умовах. А чому вона піде? По-перше, критичні проблеми і для Росії, і не тільки глобальні загрози, але й економічні, енергетичні, фінансові, але з іншого боку, і також треба вийти з ситуації, зберігши, зберігши своє лице умовно. Але поставши її конкретні рамки, як вона може діяти, відповідно, вона може бути учасником регулювання всієї ситуації, і, відповідно, тоді ми всі сторони залучаємо до цього процесу, і тоді вже реально виходимо з цієї кризової ситуації і повністю звільняємо Донбас від бойовиків. Від незаконних військових формувань. Відповідно, формуємо нову вже легітимну владу з поверненням переселенців, а їх тільки з наших теренів мільйон 650 тисяч. Ми сьогодні маємо, маємо з ними повний контакт, і вони говорять, ми готові повернутися, але ж створіть умови для повернення. А це потужний формат, який буде формати нову владу, новий, так сказать, формат і бізнесу, новий формат життя на е Донеччині Луганщині. От якраз цей формат і передбачає залучення потужних гравців. Чи готов сьогодні президент? Ні, не готов, тому що в даній ситуації він ще надіється на мінський формат. Але Росія використовує його для консервації конфлікту, для змушування нашої керівництва для проведення відповідно виборів під контролем Російської Федерації і відповідно формування потужно проросійського лобу в цих регіонах. А перспектива по Україні передбачає можливу дестабілізацію в цілому. І і соціального процесу, з врахуванням надзвичайно складної і політичної і соціальної ситуації в державі і з тими проблемами, які маємо суспільство. Це інші сценарії, які передбачають десь потужний формат якраз і дестабілізації, особливо південних, східних та й центральних регіонах, і відповідно прихід до влади через нові парламентські вибори, а може й президентські, про російських сил. З іншого боку, ми маємо якраз спрямування і західних країн, особливо до стратегічних об'єктів України, ті, які дійсно зараз можуть бути як залогами, пов'язані із кредитами великими, які дійсно зараз вже виступають як гарантія для надання кредитів чи з міжнародного фонд або двохсторонні кредити від західних країн, або й третіх країн світу. Тобто цей формат, який ми передбачаємо, можливо, формує нам і позицію, що можливі негативні для України. Отут якраз велика загроза відновлення конфлікт з Росії з іншого боку. Це потужні дестабілізаційні внутрішні процеси, які можуть привести до дестабілізації ситуації в країні, а можливо і самі крайні сценарії розпаду нашої держави, що не допустимо в цей важливий період. Пане Миколи, дивіться, Ангела Меркель і Обама на збіча своєї зустрічі заявили, що все-таки мають виконатися якимось чином мінські домовленості. Президент у свою чергу заявляє, що потрібно створювати озброєну місію ОБСЄ. Це щось дасть? Чи ми знову повернемось до того, до чого вже говорили? Я просто хочу відзначити. Я спілкувався із керівництвом е, Німеччини, США. Вони е, дійсно настоять на мінському форматі, але передбачає, що ми пішли вже на ряд, на ряд поступків. По-перше, ввели зміни до Конституції раз, приміз до законодавства природ два, і відповідно дали імунітет бойовикам три. Фактично, цей формат, який дозволяє Росії повністю контролювати ситуацію. І тому вони. Підштовхують і президента України до виконання такого сценарію. Розуміємо, що Верховна Рада, парламент нас не згоден з цим процесом. Багато представників політичних структур, громадськості, особливо тих, які воювали, які були на Майдані, також не згоден з цими сценаріями, і це виступить ще один потужний формат дестабілізації, внутрішньої дестабілізації із керівництвом держави. Ніякі збройні формування ОБСЄ не забезпечать мир. Якщо ми говоримо про масштаб контролю, і на кордоні, який зараз ми не контролюємо, і на лінії розмежування це тисячі кілометрів контролю. І відповідно навіть озброєні представники ОБСЄ, вони це не зможуть забезпечити, тому що для цього потрібно десятки тисяч людей, десятки тисяч бойової техніки. А це ще один конфронтаційний сценарій із тими ж бойовиками, наприклад, або з Росією. Росія настає на тому, да, ми, наприклад, згідні з тим, що заявив Путін під час розмови з Порошенком. Що десь може бути озброєне представництво, але за участю представників Російської Федерації. Ми маємо такі сценарії в Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я. Росія чітко контролювала ситуацію. Вона ніяким чином не дозволила якраз розконсервувати конфлікт. В цій ситуації Росія ще більше бере на себе контроль, тому що вона матиме уповноважене озброєне представництво в тій же місії ОБСЄ. В інший сценарій Росія не передбачає. Мало того, і ці ж бойовики які контролюються Росії, і Захарченко, і Плотенський сказав, ми не допустимо односторонніх бойових якихось структур місій, відповідно тільки за нашим погодженням, тільки за участь Російської Федерації. Тому те, що говориться і Обама, і Меркель, в принципі, правильно, а от якраз реальна модель, яка б дозволила реалізувати, вона зараз не на користь України, тому що шляхів, і навіть ці поважні особи не бачать і не забезпечують їх. Українська армія, яка зараз знаходиться трішки і підняли до да, цей рівень, трішки озброїли їх, що можна так сказати. В першу чергу за рахунок волонтерів. Я розумію, чому це вас викликає посмішку. Як можна її реально перебудувати і реформувати в сьогоднішніх умовах для того, тому що армія це народ, це суверенітет держави. Якраз у це був великий привод, що ми вийшла на нову модель розвитку наших збройних сил і безпекового сектору, тому що раніше не було таких загроз, і ми навіть не мали концепції ведення військових операцій, особливо на сході. Тому зараз і поставили питання: а що ж нам зробити? Якраз вийти на новий етап розвитку наших збройних сил. І це те, що дозволило діяти ефективно. А в даний момент не дозволило зараз ефективно протидіяти, особливо період початку подій на Сході. Це відповідно нова модель формування збройних сил. Це високомобільні технічні війська, які дійсно забезпечують перспективу оборони безпеки. Це сило швидкого реагування, це потужна авіація. Це нові танкові з'єднані і відповідно ракетні комплекси, які діють в комплексі з цими силами. це нові радіотехнічні війська, нові радіорозвідувальні системи, нові системи подавання моделів керування. Це якраз інноваційна модель якраз і нашої армії, нова побудова збройних сил, яка передбачає ефективні сили протидії і фронтально, і проведення спецоперацій в тилу, і відповідно надзвичайно потужні радіо. Засоби, які подавляють любу систему, не тільки зв'язку противника, а й систему наведення, систему керування вогнем, фактично знецінюють всю складову цих сил. Нові ракетні протитанкові можливості, які зараз нам надавалися, наприклад, британцям. Ми ще до цього часу не прийняли на озброєння. Нові танки оплот, які ми продали за 300 з чимось за кордон, але ще ні одного немає на фронті. Нові БТРи із ракетними комплексами, які дозволяють ефективності і наступальні операції, і відповідно диверсійні операції це спеціальні підрозділи, які проводять спецоперації в тилах противника, по штабах, відповідно, по цих утвореннях. Тобто, взагалі нова філософія національна, на високий персоналізм, на високу ефективну е технічну е підтримку, на високий ефективні і надзвичайно потужні сили враження. От якраз цього в нас сьогодні немає. Ми покращуємо стару техніку, ми в деякій мірі підбираємо або волонтерський, або старий склад, і ми їх формуємо як професіонали, але це не формується персонал високого рівня, який мав досвід високий, вже під час проведення АТО Це єдині батальйони і бригади, а навпаки їх розформовуємо, тому що загроза. Це не формує якраз тих підрозділів, які працювали в Афганістані, в миротворчих контингентах, проводи спецоперації в різних точках світу. Якраз ці формати передбачає якраз створення нових об'єднань, це відповідно і потужних, і бригад, полків, батальйонів, і єднання з цих структур. І комплексно це нова модель якраз і розвитки, і радіорозвитки. Це стратегічна розвитка, яка працює разом із військовою розвиткою, прикордонною розвиткою і Збройними силами, який забезпечує комплекс отримання інформації стратегічної про задуми політичні, наприклад, російського керівництва. Відповідно, військова розвитка про формування якраз стратегічних військових операцій, прикордонна розвідка це формування можливої операцій на безпосередньо на прикордонні. І тут якраз взаємодія Збройних сил України, які готують спецоперації про протидії, диверсійні операції за кордоном, наприклад, або за лінією розмежування, і відповідно велика профілактична робота в зонах якраз прикордоння військових операцій це військова контррозвідка, це відповідно сила правопорядку. Це сили Нацгвардії, сили МВС, тобто цілий комплекс вирішення проблем. Чи сьогодні є? Я можу ствердити, що немає. Є окремі секторальні підрозділи, які ефективно працюють. Більше це волонтери, частина це професіонали, які згрупувалися. Але єдиної цільної моделі немає Керівництво Збройних Сил України це створення потужного військово-політичного центру, де за участю представники соколів міністра оборони, начальника генштабу, керівник СБУ. Керівники трьох розвиток, військовоморських сил, Національної гвардії якраз об'єднався єдиний штаб на чолі з Верховного командувача виробили спільну концепцію оборони безпеки, спеціальні операції по лінії розмежування, проведення глибоких шовнових операцій в тилу противника, проведення заходів пов'язаних з будь-хі наступів або локальних е операцій, або провокацій на території е зони АТО. От якраз от цього глибокого розуміння. Нової системи оборони і безпеки на стратегічному рівні немає на рівні волонтерів, на рівні бійців і командирів, які в АТО, от якраз тут локально, вони ефективно засвідстоюють якраз інтереси держави і наші рубіжі, і це показав деякий мірі особливо аеропорт Донецьк, частково Іловайськ, частково Дебальцево, частково Мар'їнка, частково Маріуполь, де не дозволили захватити це місто. Але це за рахунок окремих професіоналів, відповідно спеціальних підрозділів, які дійсно мужньо забороняли ці рубежі. Але отай великої стратегічної зміни ще не відбулось сьогодні. Ми спілкувалися із екс-керівником служби зовнішньої розвідки України та головою народних зборів України Миколою Маломужем. Це був проект політиків до зустрічі.